Три десятка автівок, сотня відданих фанів. Суботнім ранком шанувальники творчості Кузьми Скрябіна проїхали від центрально-міського ринку до місця трагічної загибелі улюбленця мільйонів українців. Микола – один з вірних шанувальників творчості Андрія Кузьменка, більш відомого як Кузьма Скрябін. Тому на четверту річницю без перебільшення його трагічної загибелі не зміг не приєднатися до автопробігу пам'яті кумира. Річ в тому, що дійсно Андрія нема, але ми пам'ятаємо його, він завжди буде в нашій пам'яті, завжди будуть лунати його пісні. Дуже низький уклін його батькам, друзям, рідним, що ми втратили таку людину. Я думаю, він назавжди залишиться в наших серцях. Колона з шанувальниками Кузьми зупинилась біля пам'ятного знаку на фатальному повороті. Саме тут 4 роки тому, після останнього концерту в Кривому Розі, джип співака не розминувся із вантажівкою-молоковозом. На місці трагедії двоє священників провели паніхіду. Не треба жити так, як ви звикли. Кожен з нас може змінюватися. Кожен з нас може змінювати найперше себе, потім свою родину, сім'ю, коло своїх друзів, а вже потім і Україну. Не треба жити так, немовби ми ні на що не впливаємо. Треба змінюватися самому найперше, і тоді ми будемо змінювати все навколо нас. І тоді настануть ті великі зміни, які ми хочемо в нашій державі. Щорічно автопробіг до місця загибелі Кузьми організовують двічі – в річницю смерті 2 лютого та на день народження 17 серпня. І з кожним роком кількість учасників тільки збільшується. Цьогоріч до автопробігу приєдналися не тільки мешканці Кривого Рогу, а й гості з Дніпра та Кам'янського. Важливо пам'ятати Андрія, тому що та людина, яка загинула 4 роки тому в жахливій аварії після концерту, який пройшов у Кривому Розі, дуже великий слід залишила для українців і для мене особисто. Вважаю, що автопробіги будуть, ми будемо пам'ятати Андрія і він живе в наших серцях. Наприкінці паніхіди всі бажаючі поклали квіти до пам'ятного знаку, а ще запалили лампадки та вшанували пам'ять співака хвилиною мовчання. Кузьма живий, доки ми його пам'ятаємо. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.